Бачу, можу, допоможу. 2018. Четвертий велопробіг на тандемах за участю незрячих людей. Харків, Полтава, Дніпро, Запоріжжя, Мелітополь, Херсон. Старт 5 серпня та фініш 24 серпня. 21 день у дорозі, 1073 кілометрів Україною. У програмі «Індивідуальні дистанції» обери свою. 3 дні, 6 днів, 12 днів та 21 день. Єдиний у своєму роді в Україні велозаїзд на тандемах. Зібрані кошти підуть на започаткування стипендії імені Миколи Пеха. Крути педалі, відкривай Україну, знайди друзів, здійсни чиюсь мрію їхати на велосипеді. Проект здійснюється за підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні.